Sayılar. Ukraynaca. Числа. Українська мова. Сифр. Нуль. Бір. Один. Ікі. Два. Üç. Три. Dört. Чотири. Beş. П'ять. Altı. Шість. Yedi. Сім. Sekiz. Вісім. Dokuz. Дев'ять. On. Десять. On bir. Одинадцять. On iki. Дванадцять. On üç. Тринадцять. On dört. Чотирнадцять. On beş. П'ятнадцять. On altı. Шістнадцять. On yedi. Сімнадцять. On sekiz. Вісімнадцять. On dokuz. Дев'ятнадцять. Yirmi. Двадцять. Otuz. Тридцять. Kırk. Сорок. Elli. П'ятдесят. Altmış. Шістдесят. Yetmiş. Сімдесят. Seksen. Вісімдесят. Doksan. Дев'яносто. Yüz. Сотня. Bin. Тисяча. Мільйон. Мільйон. Мільярд. Мільярд. Каналымыза абоне олмайы унутмайын. Не забудьте підписатися на наш канал.